Давай згадаємо з тобою вже відомий нам матеріал і вивчимо новий. Згадаємо слово стіна. Англійською мовою ми скажемо wall. «wall». Якщо ми хочемо сказати стіни, тобто вжити це слово в множині, ми скажемо walls. «walls». Чим відрізняється? Одна стіна wall, стіни, walls. Добавили звук з в кінці слова. Будуємо прості речення. Скажемо це стіна. This is a wall. This is a wall. Заперечимо, скажемо це не стіна. This is not a wall. This is not a wall. І давай запитаємо, чи це стіна? Is it a wall? Is it a wall? Чи це стіна? Повторили з тобою вже відомий нам матеріал. Тепер будуємо більш складні речення зі словом стіна. Давай скажемо: Це стіна Емми». This is Emma's Wall. This is Emma's wall. Розбираємо. Emma's wall якщо дослівно перекласти, «Емми стіна Стіна чия? – «Емми». This is Emma's Wall. Це стіна Емми. Наступне речення. Давай скажемо: мій сусід фарбує стіни кожного року. Мій сусід фарбує стіни кожного року. Тут у нас є незнайомі слова. Сусід. Ми скажемо Neighbor, Neighbor, Фарбувати paint. Paint. Отже, My neighbor paints the walls every year. My neighbor, Paints the walls every year. Мій сусід фарбує стіни кожного року. Тепер давай заперечимо і скажемо, що мій сусід не фарбує стіни кожного року. My neighbor does not paint the walls every year. My neighbor doesn't paint the walls every year. Мій сусід не фарбує стіни кожного року. І давай запитаємо, чи мій сусід фарбує стіни кожного року? Does my neighbor paint the walls every year? Does my neighbor paint the walls every year? Отже, ми з тобою повторили вже відомий нам матеріал та вивчили новий.